Берлінський зоопарк показав відео з дитинчим американського дикобраза. На кадрах двомісячне маля досліджує вольєр разом із матір'ю та батьком. Стать малюка доглядачам визначити поки що не вдалося, тому й імені у нього наразі немає. Дикобрази народжуються із м'яким хутром, яке вже приблизно за годину перетворюється на кулючки. Тіл тварини цього виду вкривають близько 30 тисяч голок до 7,5 см завдовжки. У дикій природі вони захищають дикобразів від пум, риси і орлів.